Всем привет, с вами Дрячен. Ну что, новый выпуск один за всех. Знаю, что именно этот проект многие любят, и у нас сегодня будет трэшнячок. Судя по всему, будем просто охреневать, но не смеяться. Ну, один за всех, это разноплановая передача. И выпуск называется «Жила в будке с собакой». Вместе со мной Снежка, если что, можете с ней поздороваться, она на заднем плане. И мы, в общем-то, начинаем. Добрий вечір, це проект «Один за всіх» і його ведучий Сергій Костира. Наша студія – це місце, де завжди перемагає справедливість. Це випуск немного посвіжає. Три тижні тому семирічна христинка з Полтавської області зізналася у жахливому збоченні своїм сусідам Анатолію та Наталі Власенко. У дорослих волосся стало дибки, коли ті почули, що начебто сусідську дівчинку протягом останнього року гвалтує рідний батько та його брат. Хрена собі. Це ребенок розказав ще раз сусідам. Батя і брат ребенка. На этой кровати взяла вот эту вот подушку и начала произвольно, ну, делать вот эти планы интимного характера, когда мужчина занимается любовью. Я тут шоу, если вдруг вы не смотрели, снимал а-ля охота на этих всяких педофилов. Тут даже охотиться не надо на каких-то левых. Тут, бля, отец свою маленькую дочь и брат его. Охренеть начало. Мы начали нес... Выпуск как-то это, жила в будке с собакой? Мне кажется, здесь проблема не в будке с собакой, а более в баба... Спрашивать, Кристин, что ты делаешь? Ну, так же ж нельзя делать. Она говорит, мы так игрались, как вы игрались. Она говорит, что он брал свой половой орган и пхал ей в попу. Від почутого в Анатолія та Наталі ледь не зупинилося серце. Того ж дня вони залишили дівчинку в себе і не відпустили назад до батьків. Адже знали, що... Боже, бля, так... О, це «Аватар» третій сезон? Господь, бля, тільки показали мені її секунду. Посмотрите, це шалкашня. Ну, це навіть не «Аватар», це прям вообще, це «Ред Босс». Матір Христинки не стане на її захист. 35-й... Боже, посмотрите, вона даже когда сиди п'яна, вона виглядає як п'яна. Річна Алла і сама його потребує від чоловіка. Від народження вона має затримку у розвитку. І вже декілька років потерпає від знущань Івана. Рідний муж сказав, якщо ти комусь розкажеш, я тебе буду вбивати. Може в чому-то вона і винувата. А це, вижу, сидівши, да? Я вижу по татуїровку. Не догляділа її. Дітям треба внимання. Вже наступного дня після зізнання дівчинки Анатолій та Наталя разом з родичами викликали поліцію. Голову сімейства, 29-річного Івана та його брата Миколу, одразу забрали на допит. Але вже через декілька годин відпустили через брак доказів. Дівчинку теж чомусь не відправили на експертизу. В смысле, не понял, типа, так, а у ребенка спроси, там експертизу. Зараз батько та його брат впевнені, що їх підступно обрехали сусіди, намовивши хрести. От посмотрите на них. Просто посмотрите. Они похожи вам на этот... на хороших людей, скажем так. Я не педофіл. Я люблю свою дочку, я б її пальцем не зачепив. Думку про зґвалтування моїй дочці нав'язали це сусіди. Так як зачем? У них своїх дітей нема, тому вони хочуть відібрати нашу дитину. Да, а по-другому вони взяти ребенка не можуть. Тобто дідом їх дуже мало і так далі. Да? Тобто таку хрень ти придумав. Просто сусідам робити не хрен, да? Сьогодні у студії «Один за всіх» ми дізнаємось. Чи дійсно сусіди втягнули у свій хитрий план семирічну Христинку, аби таким брудним методом забрати її від батьків? Які жахи у родині пережила маленька дівчинка і від кого вона потерпала насправді? Хто з рідних рятував її від життя у собачій будці?
І яка неочікувана правда від неї самої переверне з ніг на голову усе наше журналістське розслідування. Короче, я так понимаю, тут не все так просто буде, или що? Розібратися у цій жахливій історії нам допоможуть гості та експерти у студії. Юрист? Не, може, типа, та мамка... Скажу чесно, так, давай так. Що ви зараз чим не писали, типа, вона ніхрена не п'яна. Якщо вона боліє, я сразу прошу прощення. Ну, за маму. Там сказали, умственно відстає в розвитті. Ну, хорошо, умственно. Ну, я коли посмотрел на її лицо, і ви посмотрели, вам так же показалось, як і мені, що вона прибухиває? Я не один такой, который это заметил. Я ж думаю, лицо, отечность от, от литров алкоголя, не, ну, от сотен литров алкоголя, показывает на ее лице, что это не проблемы с умственной, а это именно алкоголизм. Правильно? То есть Чен этот не сделал ложное обвинение в алкоголизме женщины? Напишите. Криминолог Ганна Малер. Представник служби у справах дітей та сім'ї Олексій Наумук. Акушер-гінеколог Катерина Гонзель. Фахівець з безпеки дітей Олена Лізвінська. Тележурналіст і телеведучий Костянтин Грубич. Та психолог Анна Кушнерук. Анатолій та Наталя забили на сполох, тільки почули страшну розповідь семирічної Христинки. Від її откровень у подружжя волосся стало дибки. Виявилося, що сусідську дитину розбещують у власному домі. І не аби хто, а найрідніші люди. Щоб покарати кривдників, Анатолій та Наталя приїхали до нашої студії. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Наталю, Анатолій, присідайте, будь ласка. Ну, він сидів, я в першу чергу хочу вам подякувати, що ви не залишились осторонь від такої жахливої історії Христинки. Ми все зробили. Просто, неужели це була б клевета? Ну, мені щось до кінця не хочеться вірити, що вони соврали, щоб отобрати ребенка. Так, подождите, так ви по факту там мужиков посадите, а ще й мать? Тобто ребенка ж так просто не відбереш? Поэтому я почему-то думаю, что все-таки это правда. Будемо заради справедливості у цій студії. Ми сюди прийшли, щоб захистити ребенка і наказати виновних. Що саме ви дізналися? А на зоні педофілів не любят. Вони прийшли к нам в гості, Алла і Кристина. Мама з донькою? Да. Так. Кристина почала гратися, там ігрушками потім рисувала. Ну, потім що взяла подушку і почала на ній, ну, дергатися. Вона імітувала статеві акт, правильно я розумію? Так. Да. Ну, Алла, у неї ж мама спрашує, Кристина, що ти робиш? Ну, каже, нічого, каже. Я так з дядь Колей так ігралася. Коля – це хто? Ну, це, виходить, сводний брат Івана. Батька Христинки, так? Так. Да. Але ж вона розповіла не тільки про дядька, але ще й про власного батька. Правильно я розумію? Батька Христинки. Ну, вона сказала, що, виходить, коли мама уходила, її... Та ні, ну, якщо це ребенок розказав, це ж не то, що вони придумували, це ребенок розказав, і знаходилась мать рядом, правильно? На роботу там, по сусідям там работала. І коли вона оставалася вместе з ним, татко пхав, каже, мені у попу, каже, оцей. Вона не сказала, що оцей, тому що вона не знає таких, ну, слов. А говорить, а дядя Коля каже, у пісю. Це одночасно було? Ні, чи в різні періоди часу? Різні періоди. Вона говорить, у мене, ну, болить пісюха. Була в шокі, я одразу хотіла піти туди, к отцу, і там, де Коля у них жив, ночував. И с ними разобраться. Но потом мой муж говорит, нет, говорит, давай сначала позвоним на горячую линию. Ну, тут надо разбираться по-другому. На яку горячую линию? Один за всех, да. Хотел до вас... А нет, а может сначала нужно было сразу звонить в полицию? Не, давайте на один за всех. В смысле давай позвоним на один за всех? Алло, мне кажется, в этом случае надо звонить только в полицию и в скорую. Скорая должна зафиксировать, что есть акт изнасилования и так далее. Полиция должна возбудить криминальное дело и посадить этих говнюков. Точка. Какой один за всех? Братица, потому что тут я бачив багато, помогаете вы. Милиция может приехать и сказать, запугать эту ребенка.
Вона откаже. Сказати, самі винуваті. Да, вони самі винуваті. Да. Ладно, хорошо. То, що таке може бути, да, це правда. Є поліцейські, нормальні, хороші, яких вважає. Є оборотні в погонах, які реально можуть це діло замять, думати, нахрен нам ці проблеми. Як говориться, в сім'ї не без уродів, вони є везде. И да, ну, может быть такое, конечно. То есть в реальности такие случаи встречались. Хотя я полицейских очень люблю. Я знаю, что там очень много классных молодых ребят, которые классные, ответственные. Я даже знаю, что меня смотрят многие полицейские мальчики, девочки, поэтому я вас, знаете, очень люблю. Но вы сами прекрасно знаете, что среди вас, да и любой профессии, всегда находятся те, кто порочат хорошее имя полицейских. Крайняя инстанция справедливости – это наша... Да. Я думаю, це справедливо я поступив. Я знаю, яка ж ваша рідня викликала 102 да. поліції. Да, да. Який результат роботи дільничного? Никакого, да? Затриманий? Ну, їх забрали. Колю і Ваню. Дядька і батька. Допитали і відпустили? Да. Да. Інформація про дані випадки внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. І що не розкажуть? Але чомусь нікому не оголошено про підозру. Жоден обвинувальний акт не скеровано для розгляду справи по суті. І ніхто не взятий під варту, я так розумію. Да. Тут дуже серйозна проблема, що коли є така підозра, дуже небезпечно відпускати підозрюваного в ту хату, де проживає можлива жертва. Я розумію, що це не доведено, але якщо вони праві, то він фактично повертається до жертви і може знову вчиняти ці злочини. І саме основне, Ань, погодишся зі мною, що якби від дільничного інспектора поліції пішла реакція нормальна... Ну, хоча б заборонний припис, щоб він не міг наближатися це до домівки, де живе дідусь. Тоді того, питання, чому роблять. Тоді так не зроблено? Друзі, а тому що тут... це нікому не потрібно, тому люди і звертаються бачите, на телебачення, да? тому да? що більше нема куди звернутися. Це ж не єдині люди, які вказують на дивну поведінку дівчинки в 7 років. Коли наші журналісти приїхали в село і почали розбиратися, хто що бачив, ну, ми почали збирати докази. Що, ребенок знову так себе вело? Ми знайшли ще одну сусідку, яка також бачила і чула від Христинки і розповіді про секс. І бачила дивні рухи, які робила дитина. Мої діти в такому возрасті такого не знали. А що, дитина знає? Все. І про секс, і про... І дадуть. І чим це закінчується? Я була фігівша, господи, прости, що так... Ви... В мене просто йшов мурашки по куші. Це дуже Короче, велика проблема, правда. Коли дорослі люди, так, вони кажуть, я в шоці, я, вибачте, офігела, ми чомусь не можемо називати речі своїми іменами. Це слова дитини, ми маємо їх переповідати поліцію, фахівцям, експертам, не потрібно тут соромитись. Коли ви почули про те, що рідний батько нібито гвалтує власну доньку, ви от взагалі повірили в це? Він взагалі здатен на таке, як вважаєте? Ви його лицо бачили? І його, і брата, серйозно, от ви просто бачили? По лицу, поверьте, можно всю карту жизни рассказать. Вот знаете, говорят, когда погадаю по руке, нет, Чен погадает по лицу. Там бывает смотришь и сразу все понятно. Ну, насколько я вас знаю, я знаю, что он там может Кристину ударить. Там. Он берет ее так вот за голову, бьет ее об стол. Да, это все берет только за голову, бьет об стол 7-летнюю девочку. Это так в каждой семье, так, правда, это, у вас нет. Повезло, а так вообще в каждой семье. Як за голову об стіл? Ну от недавно это было, ну 7 лет ей было. 7 рочки? Да. Да. Ну она побежала в комнату, а ему не понравилось, потому что он смотрел телевизор. Он взял ее так вот за волосы и ударил ее об диван лицом. Она очень плакала. Ну, я говорю, Ваня, ти що ти робиш? Говорю, ти що взагалі ненормальний. Він каже, не лізь, каже, це каже моя дитина. Губа у неї розбита була. За що? Тому що вона неправильно написала букву. За це він їй бив по обличчю. Ну, так, да. Так, а якось ви йому щось казали? Слухай, ну ти взагалі без розуму, що ти робиш? Так, звісно, я говорила. А він що? Та я йому дала по лицу. До дружини він теж також погано ставився, як і до дитини? Біл її. Там, если она что-то там, допустим, дрова не занесла, или там не принесла, или не нарубала, то получала она. Пришла к ним в гости. Тот попросил ее, каже, накрути, каже, мне табака, чтобы я покурил. Отак. А у самого ручки ні? Ні.
Вот. І потім же ж так каже, я не буду, каже. Він говорить, бери, он там в тебе є чуть-чуть. І сам собі її крути далі. Дали її по лицу. Він при вас її вдарив по обличчю? Ми говоримо про насильство у цій родині як абсолютну норму. І поліцію потрібно викликати, безумовно, не лише тоді, коли стається вже, знаєте, якесь фінально лихо, мені хочеться сказати. Кожен привід, кожне насильство у родині, воно має бути відреаговане. Наскільки мені відомо, у Христинкіної мами є діагноз. Да. Вона на групі стоїть. У неї третя група по захворюванню розумова відсталість. Так, я розумію. Може вона дати собі раду, може вона себе обслуговувати, сприймає вона інформацію нормально. Чи адекватно вона реагує на речі? А вона закінчувала школу чи якесь училище, коледж? Була в інтернаті, вона розказувала. А де вона працює? Ну, по сусідям вона ходить, ну, дрова рубає. Підробляє. А, підробляє. Тобто така праця, так? Так. А де вони познайомилися? Вам відомо? На рибалки. Вона й від нього залежна, тому що якщо вона не замужем, її в інтернат заберуть. А він її опікун? Опікун, так. Да. Ага. А він працює? Ні. Отже, вона його боїться. Ага, він не працює. Ні. А на якій шиші вони живуть? З язика зняла. Заробляє там. На пенсію. А пенсія то, кому рубає, призначена? Да? Алі. А яка сума пенсії там? Ну, вона казала, що 10 тисяч. Нормально так, дядько. Знайшов собі сіпочку, яка несе золоті яєчки, прилаштувався до неї і себе нормально почуває. Добре. Я хотів ще, знаєте, що запитати? Угу. Про цього Миколу. Це дядько. Да, нашла, звісно, мамаша мужика. Ну, як-то ж вони встретились? Там умственно відстала вона, ні? Ну, бля, як-то ж вони встретились? Хто він? Чим він займається? Як він живе? Ну, він ж не рідний дядько. Він такий то сводний брат просто, Іван. Що ви взагалі про нього знаєте? Любитель випить, ну, воровать такий любитель теж. Ну, у нього жена була, він там її побив, що теж суд у нього був. Я його не дуже багато, ну, хорошо знаю. Але ж у тієї дружини, я так розумію, сміливості вистачило заявити про нього, притягнути його до відповідальності і поставити крапку. Ну, так. Да. І він, не маючи вже об'єкт для знущань, зайшов в цю сім'ю. Ну, це хто? Добрий день! Ви хто? Микола. Ти хто? Потерпілий. Це ви той самий Микола, про якого зараз розповідає цей поважний чоловік. Так. А що це ти потерпілий? А ви сказали потерпілий. Звиняюся. Потерпіла в даній ситуації 7-річна дівчинка. Я звиняюся. Я ж сподіваюся, вас не гвалтували? Ні. Чому ви тут? Прийшов себе захистити. Я не винуватий, я не педофіл. Так, а чого ти мені це кажеш? Так, а чого ви на мене наїжджаєте? Ну, я не можу поняти. Це малая сказала. Малая сказала? Ну, малая. Та ніколи в житті такого. Так, ви пойміть, ви, в мене три племянні. Що ти на мене орєш? Що ти на мене орєш? А ти Толік теж. Що ти правий в цьому. Не правий в цьому. Толік просто більше. Ти своєю головою подумай. Це скажи, це Івана. Іван, все. Іван чоловік і не мухи не обійде. Сядь, бо зараз в репу дам. В поліцію. А я чувствую, как он немножечко бздит на того, так... Ти не прав! А этот говорит, що я вмажу, бля? Ті були? Мене забрали вже до поліції. Де тебе забрали? Де забрали? Да. У батька Івана. Боже, поситі на його лицо, правда? Ну, мандячело. От правда. Ні? Що ти ховався? В смислі ховався? Ну, це Анна розказала, де ти ховався. Знаєш, хто ховався? Іван. А, Іван ховався. Да. Так що ви повідомили в поліції з приводу пред'явлених вам претензій? Що це була фантазія дитинка? Не винуват в цьому. Я в той день якраз Крістіну бачив, ну, як трогати ми... не трогав. Не трогав. А в інший день? В інший день теж не бачив. А вам поліція повірила? Сказали, посадять і на 10-й день уб'ють. Він сказав, ти знаєш прекрасно, що роблять за це там. Я считаю, это правильно. Это вот у нас смертной казни нету, но можно. Так, под шумок. Вы занервували. Таких. Чому? Ну я такий, ну. Чекай. Я досить тривалий час працював слідчим в різних структурах. Мені ця поведінка дещо нагадує. І це не обурення через наклеп. Ага. Чому ви нервуєте? Я тіряюся, бо просто їх бачу. У вас сидить брехня. Вас дійсно обмовляє дівчина?
Я розумію, що ви маєте себе виправдовувати. От ви підійшли до ваших сусідів і почали говорити, що вони несправедливо на вас зводять наклеп. А що би ви чинили, якби ваша племінниця підійшла і сказала: «Дядя Коля, мене гвалтують». Мене дядя Толя гвалтував. Так, що б ви робили? У вас би це викликало лють, правда? Ви б захотіли ту людину, ну, сподіваюсь, не стріляти, але просто боронити, як мінімум, цю дитину. Не, он, наверное, захотів би тренічок. Правда? Ну, да, вообще, от ми всі тут, так, і ваші сусіди. Получається так. Ну, получається так, звісно, в моїх фантазіях кошто другое, ну, да. Всі решта захищають інтереси дитини. А чому дівчинка саме на вас вказала, як на ймовірного гвалтівника? Ну, як я постійно там знаходжуся. Погрися з жінкою, ну, як сказати, з дівчиною. Так. Приїхав вже сюди. А чому туди? Ну, не знаю. Так получилося. Прийшов до Івана, так туди-сюди. Добре. Так у Івана і остався. Ви до брата приїхали і попросилися жити. Да. А брат сказав так, і ви почали жити. Скільки це продовжувалося? Місяців 7, може, десь. Ні, зараз скажу точно. 9 місяців почти. За цей період навіть народжують. Не було можливості за цей тривалий час знайти собі житло? Чи вас все влаштовувало? Та мене влаштовувало, ніхто не ганяв, ніхто нічого проти не казав. Я просто знаю, Івана, що… Іванова помощ була якраз. Так от я ж, власне, про це і хотів сказати. Брат живе на виплати дружини. Ну, чого і мене на виплати, дружина? Ну, а де він гроші бере? Нам розповідають сусіди, що він абсолютно ніде не працює. Та так, а жінка, а дитина? А що жінка, а дитина? Ну, таке, якщо він ось робив, все було хорошо, поки він, ну, як почав робити. Він на роботу, жінка по селові. І що? Дома ні жрать не зварено, ні в хаті не убрано. Ага, тому так він там він їсти, готує, порається прибирає? По господарству, варить їсти, доглядає дружину. Ні. Ну, виходить, він на неї хоч скаже там тісто. Слово. Місить дружині іменно, мордяку. Ні, от іменно, якщо вдома він остається, вона з дому нікуди не виходить. Тобто він виконує функцію наглядача. Виходить так. І тому Вертуваю. Не працює. Яка у мене робота? У мене я смотритель. Виходить так. Що робить? Добре, ви там чим займаєтеся? Розкажіть про свій побут. Що ви там робите? Прокинулися ви о котрій? Ні, якщо я там був, то вже це друге діло. То... Кристина пішла в школу, прийшла в школу, я, пожалуйста, завжди з нею. То уроки поучу, поігратися теж з нею, то помалюємо, то ще так. Научив читати її на спічках. Читати теж так само. Як-не-як, ну, грався, завжди з нею грався. Що нам замазали? Не було мені, там інтересно. Такого, щоб там її бив, кричав на неї. А ви були одружені раніше? Ну, так, 8 років. А потім розлучились. Ні, я це не гражданським браком. Цивільний. Ну, цивільним. Але зараз ви разом не проживаєте. Ні. А ви раніше притягались до кримінальної відповідальності? Да. Ну, да. А за якою статтею? Я в цьому не розбираюся. А, я вже понял. Дайте угадаю, да? Ну, педофілія. А за який злочин? Статтю не треба, злочин назвіть. Женщину побив. А ви на суді визнавали свою провину? Так. Да. А які в неї тілесні ушкодження були? Тяжкі? Так. Да. Ага. Це хуліганство це було? Це насильницький злочин. А через що побили жінку? Зачепила мене. Випивали по 100 грам. Кажу, Світлана, одійди, так і скажу. Вона не захотіла відходити. Я її штовхнув, вона відкрила двері, між двома столами впала, поламала два ребра. Да, так оно всегда бывает. Просто упала сама. Вот, знаете, там в лицо расквашено просто. Она просто упала. Я ее просто толкнул легенько, она так упала. И знаете, два ребра сломала, сотрясение мозга, переломы руки, ног. Просто упала неудачно. Так. Да. И заявила на мене. Ви випили. Да. Ви перестали себе контролювати. Відбувся конфлікт. Я так розумію, що пити після того випадку ви не продовжували, так? Так. Да. Поруч з вами знаходиться 7-річна дівчинка. За ізнасилування не угадав, так? Да. Ну, ладно. Ви себе не контролюєте. Могло таке бути? Та нічого, я себе не контролюю. Лишалися, мабуть, вдома, коли батьків не було. Ну, лишався, так. Да. Ну, це ж дитина. Так, я розумію, що дитина, але ж
то горілка, і то дитина, яка вказує на вас, як на суб'єкт зґвалтування. Ви ж розумієте, якщо хтось ходить по вулиці і поруч маленька дитина, у дитини в голові не з'явиться думка, що цей чоловік гвалтує. Мають бути якісь підстави, які виникають у дитини в голові, що людина гвалтівник. От іменно я нічого не робив. Я не знаю, де це ця дитина могла цього почути і взяти. 7 років. Ну так, знає, це якийсь наклеп, знає, це хтось їй наговорив такого. А хочете дізнатися, які в Христинки залишилися спогади про ваш спільний побут? Ну, який? Вона поспілкувалася з нашим психологом, і ось що вона розповіла. О, давайте. Я бачу, що хтось до мене йде. І ось він лежить, дядя Куля. Він отак придвинувся потім до мене, а потім заліз до мене. Отак. Що було далі? Він щось мені хавав. Дядя Куля, я ще в друге місце. Показати? Так. Да. Він свої штани знімав. І той мені трусив. І він отут шкодив. І мені щось пхає, його рука отут була. Що скажете? Ну, скотіна, не знаю, не може такого бути. Дитина за мною спала, вона може все. Понять, так. Да. Вона лежала, вона... Чекайте. А можна було себе в студії сидів би, я как бы этот прям так со стула бы встал бы, как побежал этот в фильме этот из Спарта и с ноги так. Наверное, меня потом бы больше в студию не позвали. Это был бы первый и последний бы выпуск Ченда в плане эксперта. Если бы я так бы прям эй, дайте вмажу. Я думаю, там би мене оправдали би. Ну, мабуть, більше в студію не пригласили. Хочу почути, увага, хочу почути, чому дитина з вами спала, як це було? Чому за мною лежить Кристі, тато, як мама, на дивані. Лежить вона возле них, посередині. Рядом, ну, проход такий метра півтора, і під окном стоїть такий тапчанчик. Бо в них в одній кімнаті телевізор. А я в другій кімнаті спав. Я на цей тапчанчик завжди лягав і дивився телевізор, поки до чого тут топчанчик, якщо дитина каже, що у вас статевий орган був в неї? Ні. Чекайте. Послухайте. І вона каже, можна я до Миколи ляжу? Ну, тата і мами питає. Вона лягає до мене, я її обнімаю. Вона засинає зі мною, так само і я засинаю. А потім вона каже. Обняти я її можу, притулитися. Вона гола була? Звісно, ні. Одягнена? Звісно, так. От в цей момент дитина каже, що ви лежали, вона прийшла до вас, і ви вставили свого статевого органа їй в анальний отвір. Так вона ж це каже. Та ну... От ви все розповіли, окрім цього факта. Та ну що я міг? Це дурість якась. Добре, не було так не було. Я знаю, що ви пройшли поліграф сьогодні. Так. Да. І скоро ми все дізнаємося. Да. Після того, логічно, коли що ваш брат дізнався від дитини, що ви гвалтували. Запитував у вас, робив ти це чи не робив? Ні, звісно. А нормальний папа був, бо взяв би і посьорбив, настукав. Ну, реально, якийсь дивний батько, я дуже хочу на нього подивитися. Давайте. Тому що, ну, якась реакція не зовсім зрозуміла. Або ви дуже толерантні, як британські лорди, або щось тут не те. Іван і досі не може повірити, що рідна донька звинуватила його в такому страшному злочині. Чоловік впевнений, дівчинку намовили сусіди. Анатолій та Наталя давно хочуть відібрати в нього хрестинку. Сьогодні він приїхав до нашої студії, аби на всю країну довести свою невинуватість. Іван Мусійовський. Добрий вечір. Добрий вечір, я вибачаюсь. Толік, нахрена таке робити, а? Животне. Намовляти. А що я роблю? Ну, а що намовляти? Скажіть мені, ви вийшли і почали пред'являти претензії сусідам. Так, а дружочку своєму нічого сказати не хочете? Я навіть можу сказати, що за нього і захиститися. Прям захищати буде. Тут... Так, як ваша донька каже, що він її гвалтував. І все клівета.
Я вважаю, що це клівета. Велика а чому ви так вважаєте? Чому? Цій людині я довіряю. Ця людина сиділа за те, що жінку побила. Я в ньому впевнений, я в ньому з 7 год його знаю, я в ньому впевнений. Да, він такий же, як і я. Да. Ви знаєте, я вас чудо, я не розумію вас як батько. Чому? Тому що для того, щоб бути впевненим в чомусь, я маю отримати докази невинуватості. Про те, що він гарненький хлопчик у сорочечці, цього мало для того, щоб я, як батько, не повірив дитині. Ви перекреслили все, що вона сказала, і кажете, я вірю своєму другу. Докази, по-перше, коли писали, що дитину зґвалтовано, їх, моєї дитини і дружини навіть дома не було. Ми з ним були вдвоєм дома. Так. Це раз. А якщо там не один день? Там певний проміжок часу. Ну, іде, я по крайній мірі беруся за те, коли обвинуватили 23 число. Давайте я вам дещо розповім. Ваш дружочок розповів, що були факти, коли ваша донечка лягала до нього спатоньки і притулялася. Спала. Ну, спала, по-перше, вона не гола. Тобто труси не можна зняти, коли дитина спить. Ну, що я можу сказати? Ну, я просто йому, вірю йому. А дитині своїй ви не вірите? Виникає я таке знаю, запитання, що, дитина... що він вам рідніший, ніж дитина. Не в тому ділі, що рідніший. А я просто сам замітив певний момент, що в мене навіть дитина може брехати. На чому ловилось непевне. Розкажіть, будь ласка, ці випадки, коли вона ще брехала. І ось, наприклад, далеко невеликий приклад. Там сказав, Христина, давай починай займатися уроками. А я десь вийшов, ну, навіть з хати. Буквально там проходить определений момент часу, я заходжу, вона сидить бавиться. Так. А мама тим часом їсти готовить, вся своїм забочена. В чому брехня? А вона сидить... Своїм озабочена, кушать готовить. Чим-то своїм озабочена. І грається. Кажу, так. Христинка, що це таке? Мама мені сказала, можна гратися. Так. І що? Оце така брехня. Да. Я до мами, мама взагалі, ну, в своїй стороні навіть... Ну, це така традиційна дитяча забавка, діти всі не люблять робити уроки. Тобто ви зараз нікого не здивували. Але не всі діти кажуть, що їх гвалтували тато чи дядько. То ж саме, навіть щось я роблю на дворі. Кажу там, Христинка, маму... Боже, я смотрю на того чесного брата, дядю, хто он там. Бля, ну просто маньячело, от реально. От я так собі дітей і представляю, от цих от. Ви сказала, що тато, ну, що я там попросив, да, я сказав. Я приходжу до Алли, просто другий раз на Аллу нападав. Іване, це все зрозуміло. У цих слів є мотив. Як так виходить, що смотришь на чоловіка лицо, а он на маньяка похож? Ну не рождаються ж вони такими? Як? Тут зрозуміло, чому дитина викручується, але немає мотиву, коли дитина розказує про сексуальне насильство. Це я розумію. Чому вона це робить? Все одно я впевнений, що це наклеп. Звідки дитина... Ну просто я сам собі Іване, впевнений. Звідки дитина знає про секс? А це детектор лжи пройшов? Чому я не можу нічого сказати? Так ви ж дорослий чоловік. Звідки в ній це знання? Подумайте. Ну, це ви ж розумієте інтернет. Наш стан? Порно з дитиною дивились? Ні, сам дивився, з дружиною дивився. Іван, а було таке, щоб, наприклад, ребенок ваш видів, як ви з жіною займаєтесь сексом? Ну, всяке буває. Не заперечуватиму. Що, і не спростовуватиму. Ну, тобто, понімаєте, нас хата невелика, там, 50 страт. Могло би, що ви, наприклад... Питання в тому, що там дуже детальні подробиці дівчинка розповіла психологу, про які просто так, зайшовши до кімнати, ти їх не побачиш. І навіть не завжди це має дитина переглянути специфічне відео. До речі, відповідальність за те, що цей контент, можливо, доступний був для вашої дочки. А банально, що гінеколог не мог сказати, типу, вона ж повинна була отримати якісь там, ну, потерять дівственність, ви є вже в цьому віці. Ну, тобто, можна ж, думаю, було определити, був сексуальний контакт з ребенком или нет? Логічно? Или нет? Доньки, це повністю відповідальність ваша, тому що ви маєте контролювати, що дивиться ваша дитина. Звісно, якщо у вас немає іншої зацікавленості, щоб вона побачила і ви сказала, ні, доню, це все нормально, це всі так роблять, і з тобою таке ж те саме буде для того, щоб її заохочувати до певних дій. Розумієте? Це на 100% ваша відповідальність. Но ми ще повинні учитувати один факт, що дівчатки в 7 років, вони дуже любознательні, так само, як і мальчики. Іноді вони підсмакують.
присматривают за родителями. Иногда они хотят найти вот эти сами сайты. Иногда включаешь телевизор и видишь иногда сам все, что могло и ребенку не должно было бы видеть. На телебачении дуже чітка цензура, але при цьому це 100%. Я бы не сказала, что на телевидении очень чёткая цензура. Ні, є цензура щодо показу певних інтимних речей. Розумієте, у нас ось дитяча кімната і наша батьківська. Перегородка і телевізор. Ну, зараз телек уже з кожного разу все люди менше і менше смотрять, в основному все в інтернеті, в Ютубі. Телевізор на углі. От, наприклад, там ввечері серіал, там ось зараз іде популярний там ПС, різні серіали. 9 часов перед школою старалась вложити. Вона лягала так, що її угол телевізора видно. Заснула вона. Ми вже дивимося те, що ми хочемо дивитися. Порнушку. Ну да, можна так сказати. А вона ж могла прокинутися. По телевізору. Чогось я дивлюся цілу ніч, і там немає порнухи. Я тобі поясню. Надо знати, смотри. Сюжет – секс. І пішли, б'ються далі. От про що я б'ю. Такі пояснення історії дітей про зґвалтування я чула десятки разів. Бо саме так в судах і на слідстві підозрювані це розповідають. Вони розуміють, що практично доказів тут немає, тому, значить, дитина вигадала. Це проблема українського правосуддя. У нас не вірять дітям. Але це глибока помилка, тому що людей, які гвалтують цих дітей, ми випускаємо на вулиці, і вони роблять це ще раз. Іване. Ви кажете, що дівчинку намовили так казати. Толі і Наташа. Сусіди. Да. Вони просто хочуть забрати Христину. Навіщо? Для себе, тому що своїх вони не можуть мати. А хто їм дасть її? А хто їм її віддасть при живих батьках? Я так вважаю. Ну як це по закону при живій мамі, бабусі і дідусі? Як це? Да. Ну, я так вважаю, що вони просто хочуть мене просто устранити. Так, разом з вами їм потрібно знешкодити дідусів, бабусь, маму. Ну, виходить так. глобальна змова, ви ж розумієте, що це нереально? Вони хочуть посадити всю сім'ю. Ну, таке собі оправдання. От Аллу, наприклад, проще, так як вона в мене є нездорова людина, їй легше убрати. Ти взагалі больний чоловік, чи ти ми її не заберемо, тому що ми не розписані з нею. Тарас. А це раз. Ну от вона, да, вона аборт від мене, вона зробила. Що ти міліс? Ну так. Ти зачем правди розказуєш? Який аборт? Ну, до того, просто... що вона може мати власних дітей. Ти, по-моєму, знаєш що? Я бере те, що вже готова дитина, не треба нянчити спільнок. От про що я маю в виду. Готова. Ти хвора точно людина. Ну, це маячня. Вони юридично не зможуть забрати вашу дитину. Попробуй. Не треба. Бо тому що відколи вас і ви як не появилися, було важко. Я не скриваю, що все ідеально. Було хреново, ну було, по крайній мірі, не так. Тільки ви появилися, пішла з дому. Це вони винуваті, що Алла з хати йде? Діло в тому, що вона в мене така, що поведеш, і вона бігом біжить. Поведеш, і вона бігом поведеться. Так. Ви знали, ви робили свій вибір. У неї тоді були проблеми зі здоров'ям на той момент, коли ви укладали шлюб? Звісно, я знав ви, про це. Ви мали віднестися до цього відповідально? Звісно, да, так. Ви очікували те, що так буде? Звісно, я чому знав, тоді жалієтеся? Та я не жаліюся. Ні, ну, я... чому прикол, що просто важко. Бо чому прикол? Особливо, що як появилась Христина. А саме хуже, коли почала Христина ходити до школи. Ну, ви коли-небудь піднімали руку на свою дружину? Ну, не хочячи, да. Це я. Коли ну, так, знаєш, так... Ізвіні, ну, так не хочу, ну, я тебе врежу, хорошо? Просто... Без удовольствия. Якщо я сплив, тоді да. Отак, що... Якщо я всплив? Якщо я всплив? Якщо, наприклад, я спокійний, ніколи. А що для вас стає приводом, щоб завестись, щоб почати сердитись? Якщо вона, от попросиш її, вона щось не зробить. Так. Я не кажу, щоб там кирпичі бетон таскати, хоча б їй це буде легше. Так. І от вона в мене така, що їй це зробити, їй буде легше. Легше, чим що? Чим помити посуду вдома елементарно. Так. Все. Це дуже важко жити з людиною, що є психічною хворобою. Це дуже важко. Вона насправді забудькувата, вона насправді може плутати свої свідчення, вона насправді може робити дуже багато чого, вас дратує. Іване, але ви були про це свідомі. Коли ви на ній одружилися, ви знали, що так буде. Якщо сьогодні вам уривається терпець, ви маєте знати, що ви порушуєте закон. А донька де була при цьому? Ну, або в кімнаті в себе, телевізор в основному, якщо це... Якщо бувало таке, що вона телевізор дивилась, там, може, її почула, звісно.
І побачила. І побачила, не скривала. Били жінку? Ну, щоб бити так, щоб взяти її на пол, ні. Вдарити, да, міг. Кристинка, вона так добре це запам'ятала, що воно не так виглядає, як ви розповідаєте. Ну, не знаю. Давайте послухаємо і уважно. Продовження історії. А батько з мамою, вони між собою теж підіймають голос і б'ють? Так. Да. Один раз татко за свою маму взяв. Що? Що? Душили за шию дружину? А, душив. Цього лично я не пам'ятаю. Може, десь... А дитина пам'ятає, вірите дитині? Тому що це було в неї на очах. Я скажу, я не буду стверджувати, що я не буду впиратися, що ні. Пару раз було, да, не скрию. Донечку свою били? Тоже, да. Ну, і так, щоб дуже, ні. Там, пишуть уроки. Там, ну, що, що у вас дуже? От що таке дуже? Ну, так, дуже як це я... лопатою по голові? Ні, ну, так як взяти і одматулить, такого не було. По жопі міг шльопнути. За що? Ну, як не слухається. От, наприклад, Христина там, не можна, поклади. Вона, ні, ти хочеш, я вперлася, вона ото як принцеса. А розуму не вистачає пояснити це головою, тому починаю бити. Неоднократно пояснюється. Взагалі покарання фізичне до дитини не має застосовуватись взагалі. Ви просто її, ви над нею таким чином знущаєтесь. Танюша поламала психіку. Біль, і саме найголовніше, що дитина вам не може відповісти, а ви цим користаєтесь, розумієте? І це, я вам скажу, що це вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Я розумію, хорошо, якщо вона боїться мене, ви маєте там... стримувати. От іменно, вона тебе боїться. Коли прийшла Анна з Кристінкою, зразу почала Кристіна. Ман, ну от мене там буває тато б'є. Ну а як там б'є? Ну там по жопі, ну хто там, ну завжди там по жопі додаю. А вона каже, ні, він мене, коли я писала, каже, уроки ділила, він мене за волоси взяв і вдарив об стіл. Об стіл. Стіл? Да. А от тепер мені... Потім це Анна теж підтвердила. Об стіл? Каже, я теж бачу. Ти впевнено сказав, що об стіл? А де вона? На полу? Да. А ти в курсі, що вона в основному уроки пише на табуретки сині? Ну, об табуретку вдарить? Ну, табуретка, ну, так стіл, от, ну, куди я знаю? Як же ж так може бути? Об стол чи об табуретку? Яка різниця? Ніяка різниця. То, що не били дитину головою? Ні. Не били. Дякую, добре. А вам цікаво, що з цього приводу розповідає сама Христинка? Цікаво, звісно. Подивимося? Давайте. Увага на екран. А що то є ви, коли ви на голову об стіл тебе бив? Що це за випадок? Що за що я неправильно математику поучила? Чому він так вирішив, що неправильно? Я просто перепуталась. 2 помножити на 3. Буде 9 чи 6? Як ти вважаєш? 6. А він що казав? Він казав, що 6, а я написала неправильно 9. Іване, пригадуєте цей урок математики? Чесно, не пам'ятаю, все що не пам'ятаю. На якісь будь-які моменти, що треба дати, не пам'ятаю. Ну те, що ви його не пригадуєте, це яким чином вас виправдовує? Звісно, що не виправдовує. Таке було? Не стверджую. Було. Було. Не знаю. А скажіть, будь ласка, хіба удари головою об тверді поверхні покращують знання? Не знаю, такого я не пам'ятаю. Лично я не пам'ятаю. Mm. Такого я просто не можу. Я такого не можу пам'ятати, понимаєте? Ну, це ж невозможно пам'ятати. Не могло і бути. Ви уявляєте, як можна 7-річну дитину взяти і вдарити головою об тверду поверхню? Такого не могло. Ну, як... Сидять два красавці, так? Да? Знаєте, що у вас всього не було? От та те, що ні. Вам не вигідно, іменно, вас не було. Іменно, щоб вдарити головою отаково примусово, ні. Давайте подивимося продовження нашого психолога та Христини. Він мене той лобом ударив, а другий куди? У лобом стінкою. А потім він мене вдарив і поштовхнув на ножу. Я не хотіла їсти, і я сказала, що пізніше. І той татко мені на голову перемив так. Брехня. Просто так. І сміється, дуринда. А що це за їда була? Макарони. Суп. Ага. Брехня. Ви кажете, що це брехня і смієтеся. Брехня, чому? Брехня, тому що це, по-перше, перекручено з одної версії про дружину.
Це перекручено просто. Оце перекручено. Я навіть підтвердю. Вона вас обмовлює? Я підтвердю. Перекручено з одної версії, що висипав на голову. Навіть тільки це йдеться тема. А ви дружині таке робили? Да. Дружині робили? Ви, ну, тільки не спеціально, а випадково просто. Тобто йдете ви, накрили дружині... Да, я ношу тарілки отак, прям, десь на такій висоті. Поляну. І вилив в суп. Ні. І випадково висипаєте? Об'яснюю. Несете тарілки, я підкладу... А чого ви смієтеся, я не можу зрозуміти? Так, вам весело? Він просто знає цю версію. Він цю версію знає. Ні, чекайте, я не знаю, я б її не бачив. Вас сьогодні звинувачують в тім, що ви гвалтували дитину, що ви застосовували домашнє насилля. Ви визнаєте, бальні що ви психі били дружину, а ви зараз сидите як два голубки, смієтеся, строїте оченятка один одному. Що відбувається, не можу зрозуміти. За те, що гвалтування, ти більше по поводу мене. Нічого я взнав взагалі. Ну, ви зрозумієте, що вас тут нічого гарного не чекає, якщо це підтвердиться. Я розумію, а до мене при чому? Часто бреше. Знаєте, вона не бреше, вона себе може ідентифікувати з жертвою. Якщо батя регулярно макарони на голові у мами, якщо вона бита, якщо вона гвалтована, коли вона цього не хоче, я маю на увазі, так, а вам потрібно. Коли ви агресивні, дитина може себе ідентифікувати з жертвою. Тобто вона говорить, що все це відбувається із нею. У мене немає жодних підстав дитині не вірити, жодних. У мене немає жодних підстав не думати про те, що це правда, те, що вона говорить. Але окрім того, вона може себе ідентифікувати з мамою. Те, що вона бачить, вона переповідає, відбувається. І якщо мама беззахисна, якщо мама не може дати собі раду, дитина таким чином відстоює цю увагу. Ви декларуєте те, що ви добрий батько. Стараюсь, як можу. Але сестра вашої дружини, яка зараз з'явиться у нашій студії. Сестра вашої жени. Ага. Ну, больної матері. Впевнена. За скоєне ви маєте нести кримінальну відповідальність і відправитися за грати. Давайте дізнаємося, чому. Наталія Добря. Добрий вечір, Наталія. Добрий вечір. Ти зразковий батько? Ти кажеш, що ти хороший батько? А як твоя дитина в будці жила? Будьки їла жила там, спала. А ти гуляв. Тобі все одно було на неї. Зачем ти ображаєш дитину? Зачем ти її б'єш? Дитина жалілась, як забирали її постійно, що ти її збиваєш. Їсти ти її хоч раз готував? Кому? Ти кажеш, все, хто зробив. Дитині своїй. Дитині? Вона в та грязна. А де твоєї дитини зразковий батько? Та це ж чекайте, де твоєї дитини. Вам задали конкретне запитання. Дайте відповідь. Наклик. Бреше. Бреше. Сідайте, будь ласка. Ви вийшли до цієї студії і зробили досить гучну заяву, що маленька Христинка жила в буді з собакою. Так, ми її забирали до себе. Вона в нас ховалась під кровать і гавкала. Вона не могла балакати в нас. Ми її навчили балакати. Вона почала розмовляти. Це скільки років читати їй було? Їй років 5 було. Я точно 5 років не пам'ятаю. Вона не могла розмовляти. Ні. І гавкала? Так. Да. Категорічний бред. Бачила, як вона спить в собачій будці. Чому там? А тому що в неї друзі собаки. Ви якимось чином намагалися з'ясувати, чому дитина спить в собачій буді? А він отрицав, каже, брехня. Да. Так, а ви ж на свої очі це бачили. А він каже, що ні. Скажіть, будь ласка, це ця буда? О, Нікіна. Ну, а тепер я можу її обіяти. О, дивись, яка здорова будка. Туди я можу залізти, але... Блядь, пришпарений. Залізти, щось взяти. Ілі сусідня. Хорошо, можу вона спати себе... дитині там можна. Спати вона там точно би не спала. А що вона там робила? Гратися. Гратися можна. Гралася ну, там? Ну, іграшку за два тижні. Собака... Та який два тижні бред такий? Грязна вона там була. Так грязна постійно вона там була, чи вона жила в собачій будці? Вона ж грязна була, вона й жила в тій собачій будці. Вона їла собачі і миски. Ти кажеш, що дві неділі. Звідки ти знаєш, що дві неділі? Ти можеш довести, що дві неділі вона жила в тій будці? Чим ти можеш, не чим можу ти я можеш довести? От чим? А давайте спитаємо саму Христинку. Спитай. Давайте. Наш психолог ставив їй це запитання. Скажи, будь ласка, а у вас є собака? Ніка. Собака величезна і будка величезна. Мені казали, що не тільки собака там жила, а і ти чомусь знаходилася у цій будці. Було таке? Так. Да. Коли мені то було ще 5. 5 років? Ти ночувала там? Так. Да. А ти де годувалася? У Ніки.
Та не може так. Хорошо, мене не було. Ну, Алла, могла б ж замітити, що нема дитини. Ми зразу забирати її. Ми після того, як її забрали від Тудова, ми привезли її до себе. Що ребенок пережив, да? Вона як місяців, може, 8, не знаю скільки. Скільки? Вона пробула. Ви забули про доньку на 8 місяців? А чого вона була? Та яка різниця? Алла попала в больницю. А чому вона в больниці була? І за чого? За те, що ти побив її? Не побив, козацько! Та їй удалили матку і за те, що ти її вбив. І вбив, і вбив. Людям розказав, що... Ви вдарили. Не вдарили, ми самі не знали. Ми навіть не знали, що вона вагітна. У неї через те, що Іван побив, стався викидень? Так. А наковталась таблеток, бо він не приїхав до неї. А куди? Ще й намагалася покінчити життя. Я не приїхав, я до неї разу через два дні їздив. Ні. А чому донька була не з вами? У нас була така домовленість. З ким? З ними ж, до речі. Ваша донька має право на батька? Я розумію. Ви чим займалися? Робив на роботі, збирав гроші жінці на операцію. Не робив. Коли подзвониш, він буховий. Він п'яний постійно. Кажуть, що ви не працювали і збирали гроші, а гроші пропивали. От Наталя каже. Так вам треба було позбавити його прав всяких. Я їздила, кругом мені письма приходили, в них все задовільно. Так, а дійсно, а чого не позбавили його прав? Не все задовільно. Наташ. Приїжджали. Чому не довели справу до кінця? Ну, так, я... Сказали, що в них все задовільно. Сільрада підтвердила, люди підтвердили, що в них все задовільно. Соціальний працівник приїхав, подивився, сказав, що все задовільно. Добре. Але чому ви з цим погодилися? Якби ви своєчасно почали реагувати далі, можливо, зараз би все було по-іншому. Я куди не билася. Кругом мені відказували. Коли я захотіла забрати дитину, вона була в нас, вони дуже розізлилися. Вони наняли бус. У мене на той час не було. Мама була вдома з нею. Вони. Мама дзвонить, вони викрали дитину, вони вкинули її в бус. Забрали силоміць, хоч вона цього не хотіла їхати, і забрали її додому. Тому що вони не хотіли, щоб я її всиновлювала, щоб їх позбавили батьківських прав. А як ви дізналися про те, що батько і його друг розбещують та гвалтують Кристину? Я почула, мені подзвонили знайомі, що от гвалтують. Це для мене був великий шок. Я думала, що він може вбити. Ну, я ніколи не подумала, що можуть гвалтувати її. Крістіна розказувала, ми голі там всі спимо. Це вам вона розповідала? Так, вона мені розказала, ми голі всі спимо. У Крістіни нічого не було з одягу. Всігда, як ми забирали, в неї нижнього трусиків в неї немає. Тобто вона в цьому помешканні перебувала абсолютно голою? Так. Да. Вона каже, ми голі лягаємо. Добре, далі що було? Була ситуація, але вона мені каже, мені по пальчиком туди ліз. І ви це чули ще до того, як це обнародувалось серед сусідів? Може, в рочків 6 чула я від неї. Після а того, що ви зробили з цією інформацією? Я розпросила. Я почала з нею юлити. Та, ну, дитина її хай, думає, хай, вона хай. Потім починає перекручувати ситуацію. Ви вже отримали цю інформацію. Куди ви з нею пішли? Я до соціальних працівників. Вони? До нього обращалися з усім. Сказали, там такого не було, в нього все хорошо. А як ви вважаєте, чому в 6-річному віці ваша донька от таке розповідає про вас, що ви своїми пальцями лізли до неї в статеві органи? Ну, по-перше, я вважаю, що це наклеп. По-друге, вона фантазірує, потрегується, або і вона таким чином хоче від мене віддихати. В 6-річному віці. Давайте звернемо увагу на екран і послухаємо, що вона розповіла нашому психологу. Ось Траш. Я. Ось тато. Угу. Я прикинулась, наче сплю, і ось татко. Отакочки йде, і отуточки він лягає. Той придвинувся до мене. Угу. Так само лист, як дядя Куля. Щось мені пхав. Ось тіт, він больно, він сіде жоржот. Отут його рука була. Це ужас, ти що? Награно. Це все награно. Це все ви награно. Розумієте, що... Вона гралася ляльками, якщо це показувала, що ти робиш. То вас арештують. Я без питань. Добре, друзі, настав час ставити крапки над «і». Іван детектор лжи і Микола пройшли перевірку на детекторі брехні. Цікаво, чим закінчилася перевірка на поліграфі? Ну, от вони зараз і погорять. На самом деле, слава богу, что они тупые, эти извращенцы, потому что, наверное, опытный извращенец сказал бы, я манал бы проходить какие-либо у вас проверки.
Но хорошо, что они дебилы и прошли эту проверку. И сейчас самое важное, чтобы они еще сами признались в этом. Сказали «О-о» и все. Чистосердечное и «Эй, поехали». Конечно, самым цікаво. Тоді я запрошую до нашої студії поліграфолога Володимира Ведмідя. Доброго дня. Доброго дня. Добрий вечір. У вас сьогодні було відразу два піддослідних. Так. Як взагалі Іван та Микола себе поводили під час тестування? Під час тестування було видно, що вони були досить-досить знервовані. Ну, Микола сьогодні нервував в цій студії так, що це відчувалося навіть на мені. І Іван також. Тому я хочу дізнатися, чи був у Миколи секс з його семирічною племінницею Христиною. Да. На це питання Микола відповів «ні». І це неправда. Правда. Миколо, вітаю. В смислі? Какого хрена? Это что, реально у ребенка, блядь, такая бурная фантазия на... Спасибо. Слава Богу. Не те слово. А чому ви плачете? Ви виправдані. Ну, тут я прям в шокі, наверное, так же, как и вы. Извиняюсь. Ну, то вообще, знаете, это тот случай, когда какой-то странный поворот событий. Какого хрена? А почему ребенок это все рассказывал? Почему в таких деталях? Володимир, чи правдиві були слова Христини? Може, зараз далі куди буде це розоблачення? Що все-таки він домагався, або щось ще? А чувак думає, бляха-муха, все-таки на самом деле це було, ну, мене правда, я... Про батька. Була як брехня, так і правда. В чому він збрехав? Він збрехав, що спочатку не бив дитину, але потім визнав, що бив, і бив навіть по обличчі. Він з готовністю визнав побиття, лиш би заперечувати розбещення. Отже, Іван, ви били власну дитину по обличчю. Ну і це батько. Головою об стіл було, чоловіча правда, зараз у цій студії. Було. Даже... Да, дівочка, було. Вона, їй пс... І вже ржет, вспомнил. Психіка яка. Спричинення тілесних ушкоджень. А вопрос главний, давайте її рішимо. Людині це кримінальна відповідальність, а тим більше, що це дитина. Вас можуть позбавити батьківських прав через притягнення до кримінальної відповідальності за злісне невиконання батьківських обов'язків. Володимир, так. Чи був сексуальний контакт у рідного батька з його донькою Христиною? На це питання він відповів «ні». І це правда. Какого хрена, бля? Вообще, у меня весь выпуск, бля, ну я... Что? Вы сейчас в таком же шоке, как я сидите? Він не вчиняв дії сексуального характеру, не було проникнення пальцями чи будь-якими іншими частинами тіла. І він не збуджувався, торкаючись дитини. Це головне, і це правда. Сексу з дитиною не було. Це один із тих случаїв, коли я сижу, типа, знаєте, як чувствую себе обосраним. Ну, типа, я прям, ну, наверное, как и вы были, ну, не то, что, ну, даже так, уверены в том, что сейчас будет одно, а получилось вообще... А какого хрена, я не могу теперь понять? А какого хрена? Это малая такая брехливая? Это малая настолько... Я хоть и сам не сомневался, но просто ради... Я думаю, что все почули... Ви знаєте, я надзвичайно радий, що дитину ніхто сексуально не скривдив,
Але в нас є незакрите питання. Чому? Ні хрена себе не закритий у нас вопрос. Я в шокі. Какого хрена ребенок в таких подробностях это все рассказывает? Чому дівчинка 7 років вигадала ці обставини і звинуватила вас в такому страшному злочині? Більше про це знає наш психолог Мері, яка провела декілька днів з Христинкою. Мері, заходь, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Що ти можеш сказати після спілкування з дівчинкою? Около неділі общалася з Христі. Коли річ йде о родителях і починаєш спрашувати о матері, да, то вона активно розказує, яка мама хороша, яка є мама хороша. Ну, можна про папу. Їй не терпиться розказати об отце. И она очень ярко описывает те моменты, когда он поднимал на нее руку. Она четко помнит эту боль, которую она испытывала после ударов. То, что ей в угол ставили, то, что головой об стол. Да, она вот готова об этих случаях рассказывать и рассказывать. Душит, а тут души меня ображал. Ну, то есть у нее есть своя детская обида по отношению к отцу из-за того, что как бы была с его стороны агрессия. Что касается Николая, у нее тоже есть по отношению к нему своя обида, когда Николай поднял на нее руку. Тобто це два кривдника, які регулярно б'ють дівчинку, а вона таким чином намагалася помститися їм. Совершенно верно. Хрена себе месть. Ну, скоти за те, що кріпали ребенка. Ну, як у ребенка в 7 лет? А откуда у нього та вся інформація? І вона не могла сказати про побиття, тому що раніше за побиття її ніхто не захищав. Вона мала вигадати щось сильніше. Да. Ей пришлось это придумать для того, чтобы защититься от обидчика, потому что ну, другого выхода не было. Потому что по поводу побоев, ну ладно, мама кричала, да, останавливала, но в то же время она видит, что мама не всесильна, не в состоянии отца остановить до конца. И от Николая защитить тоже у матери не получилось. Соответственно, девочка этот факт выдумала. И она в этом призналась. Те, що ти мені розповідала і показувала, це правда чи неправда? Що це означає? Ні, брехня. Цього не було? Я так розумію, тобі хотілося їм помститись? Да. Да. Дитина, коли звертається за допомогою, коли вона голодна, коли вона не мита, коли вона бита, на неї, на жаль, у нашому суспільстві рідко звертають увагу. Така культура виховання. І дитина терещить... Блять, ми весь ви... Тобто, знаєте, що саме інтересне? Сука, зйомочна група. Тобто, ви з самого начала знали, що вони не виноваті, тому що вони ж пройшли детектор лжи. Ви з самого грьобаного начала це все знали, постоянно тыкали в этот момент. Ну реально, персонажи трындец как похожи на таких людей. Я от своих слов не отказываюсь. Реально похожи. И вы вот это весь момент нагнетали, нагнетали. Ну все, ну ребенок признался. Вы это все, мать его, знали. И в конце вы такие типа, ну да, это ребенок соврал. Як вам спиться, а? Що вона бачила порнографічне відео через те, що вона знає, що це засуджується, що це небезпечно щодо дитини. Вона не вигадує, вона конструює ситуацію з того, що вона вже бачила, що вона вже знає, і що вона точно усвідомлює як шкідливе. Вона конструює ситуацію для того, щоб за неї я нарешті шокі, почали чесно, боротися. Я тут найдоросліша людина насправді це Христина. Розумієте? Оця її нібито брехня – це умова про те, що я скажу те, що вас змусить виконувати ваші обов'язки. Так, прикиньте, за брехні ребенка реально люди можуть, бля, сесть в тюрьму, їх там грохнуть. Я їх не оправдую, вони там кліпали ребенка і так далі, типа, це вообще, ну, недопустимо. Головой об стол, свиньи, с ноги бы лучше в голову і так далі. Окей, ну прикиньте, бы они бы сели... По факту за месть просто ребенка за то, что они за то, что батя клепал дочку. Охренеть просто. І боронити мене як дитину перед законом і взагалі перед Богом. Іван, я в шокі. Якби ви з дружиною були більш уважнішими і контролювали контент, який ви дивитеся разом, то ваша Христинка не була б так травмована.
Саме із порнографічних та еротичних сцен, які ваша донька підглядала з екрану, вона у своїх 7 років і дізналася, що ж таке секс. Ребенок дуже боїться. Как она поняла, что за это может ни хрена себе сколько светить? Извините, когда по телеку идет порнуха и так далее, то там не рассказывается. Ну, теперь, дорогой, спасибо, тебе понравилось, пятнашка твоя. Ну нет. Того, что она будет наказана за то, что она сказала неправду. И что ей некому будет защитить. Даже от матери она не ждет защиты. Поэтому моя просьба, чтобы ребенка за ее правду... Ніхто ніколи не обіжав. Ми гарантуємо безпеку цій дівчинці, особисто я гарантую. А ви знаєте, що хотіла вам передати? Ваша дівчинка, Христинка, без питань, без психолога, вона реально, вона не хоче вас бачити. Увага на екран, це для вас привід задуматися про своє минуле життя. Мамо, я тебе дуже люблю, не... Хай тато піде, нам буде краще без нього. Що має утворити чоловік, щоб дитина мріяла, щоб рідний батько пішов? Я ж вам... Ви розумієте, в якому ви зараз стані? Я розумію, що просто мені наскільки стало важко в цьому всьому, що я вже просто безконтрольний. Ви знову жалієте себе. Я не жалію себе. А в першу чергу ви маєте жаліти дітей. Да. Ну, якби вам тяжко не було, ви автор цієї ситуації. Я сам уйду в сім'ю. Ну, тобто, виходить, от чому вони згодилися на детектор лжи. Потому что это оказалось все неправда, то есть, ну, они не виновны в плане изнасилования. А я думаю, бля, вы ж виновны, на что вы думали, когда вы на это идете? А тут вообще история развернулась. Не то, что позбавити мене батьківських прав, я не хочу. Я одне і не одрікаю. А ми хочемо, принаймні, з того, що ми почули. Просто дати час, щоб вони самі пожили без мене. Щоб надали допомогу Алі, Алі обстежили. Ви готові покинути їх будинок, вірно я розумію? В мене батько ж в селі живе. Так. Буду приїжджати до них. Утримувати її. Утримувати, тільки щоб окремо, щоб я або себе заспокоїв. Тут мова про те, що дитина в небезпеці, вона абсолютно педагогічно занедбана, вона абсолютно нещасна, але не може нею опікуватися. І родина має взяти на себе відповідальність обов'язково за стан і здоров'я Али, за стан і здоров'я дитини. Думати, що ви можете один раз навести лад, віддати дитину, ви не маєте на це морального права. По факту, ні хрена собі у ребенка фантазія, да? Тупо такое вот утворить. Хрена себе месть и обиду, а то думайте, когда детей наказываете. Может ответка такая прилететь. Мы її заберем до себе. Мы Кристину не покинем ніколи. Алу лікувати. Алу тільки лікувати надо. У вас дуже велике серце. Дякую. А мы здесь свого... А может быть, знаете, почему полиция, может быть, отпустила? Они, может быть, и ребенка и позвали, и так далее. Гинеколог осмотрел, смотрит. Я не вижу сексуального контакта. Я типа не вижу. Боку передамо всю зібрану інформацію про дані кримінальні правопорушення. Либо про... потом у ребенка там, ребенок уже сам в поліції сказав, що да, это все неправда. Телеканал решил это все как-то раздуть. Я вообще без понятия. Вана до відповідних правоохоронних органів, які нададуть юридичну оцінку його діям і прискорять, я сподіваюся, процес позбавлення батьківських прав. Повернувшись додому на Полтавщину, Іван виконав свою обіцянку і залишив будинок дружини та доньки. Я проживаю з батьком своїм, там, де їх, до речі, приписаний. Я буду подавати, лично я з своєї сторони буду подавати на розвод. Дружина знає про це. Я їй сказав, я їй попередив, кажу, без образ, щоб не було війни ніякої, що там не... А тим часом Христинка разом з мамою переїхала до будинку бабусі та сестри Наталі. Зразу після програми ми... Собрались сімейний совет і вирішили, що забираємо Кристину і Аллу до себе. Ось, на інструкції. Ось отак на безпадах. Кристина на даний момент емоційний стан набагато змінився. Вона стала спокійнішою і набагато краще. Ми її оформили в нову школу, вона з дітками общається. Кушай ще й побудь. Тобі тут нравиться?
відносна блока. Ми вирішили Аллу одвести підлікуватись, щоб вона змогла бути більш спокійною з дитиною. Алла, тобі тут краще? Краще. Ти согласна жити з батьками? Согласна. Зараз дособируємо документи, доздаємо аналізи і відправляємо її лікуватися. Я і моя родина, ми хочемо подякувати програмі «Один за всіх» за те, що вони взялися за цю справу. Так ми забрали маму і дитину до нас. Все буде в них хорошо. Тут з Олею, з дідушкою і бабушкою. Да, выпуск, конечно. По факту тут просто была история о том, что конченый батя клепает мать, да, так подвести итоги, клепает свою дочь из-за того, что отклепал жену свою, та потеряла ребенка, вообще удалили матку и так далее, окей. Но весь выпуск по факту это просто фантазия ребенка. Я в шоке, правда. Знаете, мне как будто мир рухнул, когда я сидел с уверенностью в одно, а меня потом взяли и обломали. Вот у вас есть такое чувство? Я даже так его описать. Это звездец. Ну, что имеем, то имеем. С радостью прочитаю ваши комментарии. Если есть предложение, что еще посмотреть по «Один за всех», напишите в комментариях и с радостью посмотрим. Жесть. Всем пока.